Які красиві ранки в Україні, світанки надзвичайні весняні. В серпанку ніжному поля чарівні, а всюди переливи і пісні звучать над світом з незвичайні трелі. Доповнять хори скоро солов'ї, пісні лунають гарні і веселі, і дивовижні стали всі гаї. Але війна нам не дає радіти, бо росіяни почали війну, і плачуть тихо по підвалах діти, бо бачать чорну смерть страшну. А їм би зараз по лугу гасати, плести віночки і співати пісні, а не в лікарнях зраненим лежати, світанки б зустрічати осяні. Тож діточкам сміятись треба, жити треба. Та де там? Росіяни нищать все, за мріями летіти треба в небо, але їх душі вітерець несе у синь небесну, навпрошки до раю, щоб вічно наші діти там жили. Як передати біль цей, я не знаю, бо ж діточки для щастя в світ прийшли.